Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що долучилися. Слава Україні, слава Збройним силам, пані Олена, вітаю. Героям слава, 9:30 ранку за київським часом, 13 листопада, середа. Ну і будемо починати з новин ранку сьогоднішнього. Фактично вперше за 73 дні ворог завдав комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. До речі, власне, в ці хвилини, коли ми пишемо це інтерв'ю, ще зберігається ракетна та дронова небезпека для Києва, для Київщини і для ряду північно-східних регіонів нашої країни. Отже, стосовно цієї атаки, ворог застосовував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети, в тому числі КН-23 і різні безпілотники. Речник, вірніше, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко пише про те, що ця сьогоднішня атака, вона не була масованою. Утім, він нагадує, що для масованої атаки у ворога все готово. Росіяни накопичили крилаті ракети і продовжують робити це на зиму. Як ви прокоментуєте особливості цієї атаки? Тому що моніторингові пабліки повідомляли про те, що ракети летіли на критично низьких, власне, висотах. Ну, я думаю, зараз важливо говорити не лише про те, на яких висотах летіли ракети, тому що, ну, давайте так, пересічним громадянам з великим рахунком не дуже їх цікавить, на якій висоті ця крилата смерть може летіти. Їх цікавить більше, звичайно, як протидіє наша протиповітряна оборона, як реагує на такі нюанси певні тактичні. Те, що комбінована атака, теж не дивно. Я думаю, що сьогоднішній день, сьогоднішня вранішня атака, вона є підвищенням, черговим підвищенням градусу відповідного і політичного, перш за все. Тобто це продовження, скажімо так, початку цього тижня, коли в понеділок ворог знову-таки робив імітаційні, суто імітаційні пуски, підіймав у повітря 13, до речі, бортів стратегічної авіації, тобто ці тушки, використавши, до речі, відповідний ресурс, який чи маленький, я маю на увазі, це і заправка, це і зліт, це і, відповідно, технічна робота, це все коштує дуже дорого, але ворог не цурається за це все це платити, підвищувати ставки. Сьогодні було використано в тому числі вже і бойові пуски разом з тими шахедами, дронами камікадзе, які летіли перш за все на столицю. Ну, чому столиця, зрозуміло, це знову таки ті пазли, які складаються у те, про що я сказав, підвищення, я б назвав навіть геополітичного градусу. Тобто це сигнали. Сигнали, перш за все, для новообраного президента Сполучених Штатів Америки, як би зараз, можливо, для когось дивно не лунало. Нічого дивного у цій шаховій партії, де, на жаль, розплачуємося життями українців саме ми, тому що в нас ще й важкі бої на лінії фронту. Так от, це саме сигнали для пана Трампа від бункерного діда, мовляв, дивися, я ще щось можу. І тому були ці пуски. І, власне, усі події, в тому числі і сьогоднішня атака, і намагання максимально працювати, витісняти, спробувати витіснити, наприклад, Збройні сили України з території Курської області, продовження масованих атак на Курахівсько-Покровському напрямку, створення нових джерел напруги. Перш за все, ми бачимо, що почалася активна фаза, і вона не сьогодні почалася, це продовження вже цієї фази щодо Великої Новосілки, це Времівський виступ, Времівський напрямок, який теж пов'язаний з Курахівсько-Покровським напрямком, і бачимо і інформаційне супроводження, так, там закидання про можливі великі наступи на Запоріжжя там і так далі, тому подібне, все це є пазлами однієї ситуації. Ворог поспішає, ворог хоче дійсно до інаугурації президента Трампа показати, що лише з ним треба говорити про Україну, без України, і мати якісь такі певні гарантії того, що Путін претендує ще на сьогодні сідати за стіл перемовин, не знаю, то стіл перемовин якийсь овальний, наприклад, ви розумієте мій натяк про овальний кабінет, і говорити про те, що він теж є сьогодні ще центром впливу у світовій геополітиці. Тому все це
Очевидно. Очевидно і те, що ворог дійсно накопичив відповідні ресурси, якщо ми говоримо про ракети, він накопичив відповідний ресурс, якщо ми говоримо про носії, тобто про літаки, відповідно, то цей градус, я думаю, найближчим часом буде продовжувати підвищувати. Детальніше розглянемо ситуацію, яка складається на Запорізькому напрямку, але от хочу в продовження ракетно-дронового терору, те, що ми спостерігаємо, власне, зі звітів повітряних сил Збройних сил України, кожного ранку посилюється ж ракетно-дроновий терор якраз південних регіонів. Абсолютно вірно, і знову таки, ворог демонструє, і очевидно, що саме демонструє, не приховує або нейтрально подає це з військової точки зору, що він займається терором мирного населення, тому що він обстрілює Одесу, Одеський район, він обстрілює Миколаїв, він обстрілює Херсонщину, тобто обласний центр Херсон, територіальні громади, які знаходяться на правому березі, він обстрілює постійно, кожного дня Запоріжжя, саме коли ми говоримо про обласний центр, тобто показує, що він займався і буде займатися терором, він спеціально б'є по мирному населенню, тобто все це вписується в концепцію так званого керованого хаосу, це те, що прописано в тому числі і в відповідних стратегіях Російської Федерації щодо ведення війни проти тієї чи іншої держави, ведення війни на території інших держав, і ми це бачимо, що сьогодні відбувається. Тобто максимальний тиск фізичний, вогневий, психологічний, інформаційний на місцеве населення, тобто створюються панічні настрої, створюється відповідно ситуація, коли люди готові на все, аби закінчилася війна, принаймні бомбардування закінчилися, і власне бачите, ми говорили про те, що ворог буде робити так, аби тривоги в нас лунали кожен день. Звичайно, це впливає на психіку, звичайно, це заважає жити, я не кажу нормальним мирним життям, бо його не буває під час війни, а жити навіть в тих умовах, коли ти пристосовуєшся до тих чи інших обставин. І знову таки цей градус підвищується. Терор, вбивство людей, тобто подивіться, ви хочете і далі цього? Буде вам далі, буде далі більш жорстокіше. Тому оці постійні обстріли з натяком інформаційним на те, що це підготовка, якщо по Запоріжжю, в тому числі до великого наступу, коли ви будете, говорить Путін, гинути сотнями, тисячами, я буду це робити. Він демонструє і своє ставлення до власних, я не хочу називати їх громадянами, до власного гарматного м'яса. Ви бачите крайніми днями, які це показники, навіть є вже рекордні. Не люблю слово рекорди під час війни, але по відношенню до росіян нормально, нехай буде. Майже 2000 за добу, виявляєте, за добу. І зараз 1700, ну понад 1700, і це вже там поспіль три доби. Він демонструє, я не жалію ні своїх, а тим більше не буду жаліти вас. Але ви мусите робити те, про що я кажу. І постійно інформаційний простір кидається, в тому числі і про так зване якесь перемир'я. І це буде далі наростати, це буде зростати цей інформаційний тиск у тому числі, і я думаю, що очевидно, і ви це бачите, і наші глядачі, читачі, що це відбувається щодня, і як щодня, в тому числі, стали з'являтися певні соціологічні заміри, які показують, як, яким чином змінюються настрої людей, тому що це терор, а людина не може бути постійно в терорі. Пане Сергію, про Запоріжжя. От в продовження теми посилення ракетно-дронового терору південних регіонів зросла ж кількість авіаударів безпосередньо по Запоріжжю, і аналітики розглядають це якраз як підготовку до якихось наступальних дій ворога. Щодо цього напрямку, от буквально за день учорашній, 12 листопада, було багато різних повідомлень про те, що готуються вони до якихось штурмових дій. В Центрі протидії дезінформації при РНБО сказали, що так, якісь тактичні штурмові дії в кількох районах готуються, але для наступу на саме Запоріжжя у ворога ресурсу немає. При цьому так само була інформація про те, що зараз задіються в якихось штурмових діях якраз на Запорізькому напрямку підготовлені підрозділи, тобто вони зараз не застосовують там тактику м'ясних штурмів. Яка в цілому обстановка складається, скільки сил там ворог станом на цей момент накопичив і з чого, з яких маркерів можна зрозуміти, а що далі?
Я почну з останнього, тому що тут дуже важливо розуміти, скажімо так, зріз тих підрозділів, які знаходяться загалом на півдні. Коли ми говоримо про Запорізький напрямок, це ж південний напрямок, один з південних напрямків, але під цей південний напрямок в тому числі підпадають, наприклад, ті сили і засоби ворога, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, які знаходяться на території тимчасово окупованої Херсонщини, частини Херсонщини. І треба розуміти, що кардинально за кількістю особового складу, який є на цих теренах, ну, фактично нічого не змінилося. Більше того, давайте згадаємо, що певну частину підрозділів, ну давайте я згадаю хоча б 810-ту окрему бригаду морської піхоти, яка зараз отримує люлей на Курському фронті. Вона звідки з'явилася там на Курщині? Вона з'явилася саме з Херсонського, Придніпровського напрямку, бо ви пам'ятаєте, як не могли вони нічого зробити з нашими плацдармами в районі населеного пункту, наприклад, Кринки. Так от, кардинально нічого в цьому плані не змінилося. Звичайно, сьогодні є ротації, тобто переміщення особового складу, ось виводять, заводять. Сьогодні є ті частини, які вийшли на ротацію, до них додають мобілізованих, так званих контрактників, які підписали контракт з так званим Міністерством оборони Російської Федерації, тобто є постійні рухи військ. І це зрозуміло. Так от, власне, коли ми говоримо про сьогодні фігурує цифра до 200 тисяч, десь так приблизно є особового складу, ми ж маємо розуміти, що ці 200 тисяч, це не є 200 тисяч штурмовиків. Це і Крим, як я сказав, це лівий берег Дніпра, це частина Запоріжжя, це ті війська, які сьогодні рухаються перш за все в район населеного пункту Велика Новосілка. Це Донецька область, це межа Запорізької і Донецької областей. Ну, якщо ми будемо говорити про те, що наступ на Велику Новосілку, а це операція, яку давно від ворогами очікували, що це наступ на Запоріжжя, ну тоді ми тоді ми дуже погано всі вчилися географії в школах. Треба, звичайно, мати звертати увагу на перше джерело, на географію і те, що рухається. Знову таки, продовжуючи, що це особовий склад. Це не лише там штурмовики, як ми з вами визначили, це і так звана Росгвардія. Це, скажімо так, тилові підрозділи, підрозділи забезпечення. Все це і якраз у сумі дає той ту кількість особового складу, про яку сьогодні теж багато говорять. 200 тисяч. Ну так, 200 тисяч. Давайте подивимось десь скільки чого, і тоді зрозуміємо, що великих ударних кулаків, ударних військ, які мали зробити той самий наступ, наприклад, на Запоріжжя, у ворога сьогодні немає. Звичайно, ми можемо говорити про те, що підготовка йде постійно, вона ж йде і в нас в тому числі, так, власне, і ворог готує своїх людей. Інше питання – це якість цієї підготовки, це терміни цієї підготовки, ми говоримо про інше, ми говоримо про те, що певна активізація певних дій може відбутися на будь-яких напрямках. Ворог шукав і продовжує шукати шпаринки в нашій обороні. І туди він направить свої зусилля для того, щоб провести ті чи інші заходи. Можливо, штурмові дії. Ви бачите, постійно працює авіація. Вона працює, в тому числі, наприклад, на Придніпровському напрямку, на Запорізькому, як визначили, на тому самому Времівському відтинку. Тобто вона скрізь працює. Так само працює артилерія. Рухаються війська, ще раз кажу, шукають вони шпаринки, шукають. Додають механізовані компоненти. Це, до речі, те, що змінилося в тактиці ворога. Курськ додалося механізовані компоненти, багато механізовані компоненти на Курахівсько-Покровському, і, власне, тут на півдні теж починаються якісь рухи. Тому говорити, ще раз кажу, про великий наступ не доводиться. Але очікувати, ну, давайте так, можливо, це відрізняє нас, українців, від інших, що ми готуємось до найгірших сценаріїв. І, на мій погляд, це є якраз позитивним моментом. Тобто готуєшся до гіршого, якщо вийде краще, ну тоді буде взагалі суперово. Війська готові. Сподіваюся, що ті доповіді, які йдуть з місць, ті укріплення, які будувалися, зокрема, і на Запорізькому напрямку, все це відповідає дійсності. Але це покаже вже час і покажуть наші очікування, і, власне, покажуть дії ворога. Наскільки він активно буде тут діяти, і тоді які адекватні відповіді на ці ризики будемо показувати, демонструвати.
Пане Сергію, паралельно з цією інформацією, яка вже фігурує, знаєте, там під різними соусами в медіа про 200 тисяч, про це 200-тисячне угруповання на південному напрямку, про те, а можливий чи неможливий наступ на Запоріжжя, ви детально роз'яснили усе це. Паралельно ще, якось так, я думаю, ви бачили, вкидається інформаційна теза щодо загрози Дніпру. Звідки ноги ростуть в цій інформації? От як ви бачите? Звідки ростуть ноги? Знову таки витягується на світ Божий, як кажуть, якась інформація, яка вже не є давно новиною, там про кілометраж, так, там певна там кількість кілометрів залишається, наприклад, до визначеного населеного пункту. І забувають сказати, що ця позиція, наприклад, вона вже ну та протягом півтора-два, може навіть і більше років, вона залишається незмінною, тому що, ну, наприклад, з того боку там є у нас укріплення, у нас є відповідні резерви, є відповідні ресурси, якими можна оборонятися. Тому сьогодні дуже буде багато інформаційних кидань, ми це з вами відчуваємо щодо саме лінії бойового зіткнення, тому що ситуація є напруженою, і, власне, ми говоримо сьогодні про те, що складаються оці пазли, єдине, ворог дуже поспішає, тому що він теж розуміє, той ресурс, який він витрачає сьогодні на ведення бойових дій, він виснажується, він не є, принаймні, безсмертним, і він не є безкінечним. І економіка теж надувається, російська в тому числі. Чому ми говоримо про те, що умовно нам там на день довше треба буде протриматися? Тому що війна – це ж війна не лише якісь там, перепрошую, кавалерійські атаки, або шахівниця, це війна ресурсів, війна логістики, і, власне, от війна ресурсів, вона покаже, хто все-таки зміг підготуватися і готується і надалі, в тому числі, і в кого вистачить того запалу. Чому ми говоримо про безперервність допомоги від Заходу, і чому це розуміє Путін, що йому важко буде за там певний час економіці Росії змагатися з економіками західних держав. Ми зараз не даємо суто економічну оцінку, ми говоримо про тенденції, які сьогодні є очевидними. Тому будуть виникати інформаційно різні моменти, в тому числі ті, про які ви говорите, що загрози. Загрози є, ну я зараз Америки ж не відкрию, загрози є для всієї України. Немає окремо взятої загрози для Запоріжжя, для Херсона, для Одеси, для Миколаєва, для Дніпра, для Києва. Загроза є для всієї України. Ворог не збирається зупинятися. Ну, сьогодні, принаймні, точно ні. Завтра теж. Що буде післязавтра, покаже час і покажуть бойові дії. Тому ворог максимально сьогодні поставив собі за мету. Його навіть ця курщина їхня менше хвилює, ніж хвилюють території нашої держави. Бо ворог розуміє, що видихається або видихнеться, я на це дуже сподіваюся. І він хоче вийти на якісь там рубежі відповідні. Я не кажу зараз про перемовини, не кажу. Вийти на певні рубежі, де він матиме максимально витиснувши ситуацію, все, що він може, в тому числі територіально, в тому числі. І тому він по шматочку це намагається робити на різних напрямках. Ну, от що стосується Курської області РФ, британська розвідка повідомила про те, що нові дедлайни вже для російських військ там до інаугурації Дональда Трампа. Тобто це до 21 січня витіснити Збройні Сили України з Курської області. Це можна назвати от те, що ви говорите, що поспішають? Адже ці дедлайни стосовно Курщини, вони вже кілька разів переносилися. Попередній був до 15 жовтня. Я думаю, що можна про це говорити. Я не хотів би говорити про конкретні дати. Все-таки це, знаєте, знову таки намагання трошечки зманіпулювати ситуацію. Ну так ми можемо про Новий рік згадати, ми можемо згадати про те, що Україна, на відміну від Російської Федерації, відзначає принаймні Різдво тепер з усім православним світом, як це має бути 25 грудня. Тобто тут дату для прив'язки можна знайти будь-яку. І говорити про те, що це визначено там день або після день інаугурації президента Трампа, ну, це виглядає все-таки, на мій погляд, притягнуто за вуха. Але тим не менше, я вже сказав про те, що ворог сьогодні поспішає, бо він розуміє, що президент Трамп сьогодні, він в очікуванні,
офіційного вступу в посаду. І зрозуміло, що тоді вже на тій посаді він буде приймати відповідні рішення. Які вони будуть, я не знаю. Але не обов'язково, що вони, м'яко кажучи, будуть приємні для ворога. Я думаю, що навпаки, вони будуть досить таки жорсткими і, можливо, дуже хочеться в це вірити, ну, таке перечуття, а можливо, це бажання, що Трамп своїми рішеннями почне дивувати Москву. І це б дуже було, чесно кажучи, добре. Тому поспішають, це абсолютно вірно. І знову-таки поспішають, в тому числі, тому що ресурси закінчуються. І їх треба використати максимально. Тому ми говоримо. Для нас яке головне завдання? Я думаю, що ви це знаєте, які наші глядачі. Це як Отче наш. Зберегти максимально наших людей. Максимально. Наскільки це важко сьогодні є. І сточувати ресурс ворога. Оце те, що сьогодні вдається робити. І коли говорять про те, що той чи інший населений пункт, я зараз не беру там тему Очеретину, наприклад, а, як не досить вдалий приклад об нашої оборони, то всі інші, ну подивіться по часів яру, дедлайн, 9 травня, пам'ятаєте? Турецьк, те саме. І взагалі оця російська кампанія, вона триває вже рік, якщо по прямій просування на 30 кілометрів, на 30 кілометрів. Давайте не забувати, що Донецька агломерація, вона, ну я маю на увазі Донецьку область, вона дуже щільна, тому населених пунктів. Зараз мова не про кількість населених пунктів, які ми там залишили. Мова про зовсім інше, про тенденції, які сьогодні очевидні. От, власне, і по Курщині в тому числі ворог третій раз уже оголошує, що він наступає. Що має в підсумку? Я думаю, що його друга спроба була навіть кращою, ніж та, що сьогодні. У нас теж є, на жаль, втрати, дуже важко стримувати ворога, але тим не менше, що зробили сили оборони? 50 тисяч, не зовсім, як кажучи, поганих російських військ біля себе зібрали, та морської піхоти тільки навалили, не знаю, можливо, ледве не всю російську морську піхоту туди кинули. Тобто гарні, за бойовим досвідом частини. 50 тисяч там вони не під Курахово, не під Запоріжжям, не під Херсоном. Що там відбувається? Там відбувається знищення ворожої техніки. Як приклад, за 5 днів 77 броньованих бойових машин. 77 за 5 днів. Ну, математика дуже легка, поділити, скільки це в середньому за добу. І так само і по особовому складу. Це при тому, що росіяни максимально на своїй же території використовують авіацію, спалюючи свої населені пункти. Оце та ситуація, яка є на сьогодні. Тобто немає там успіхів у наступі російському, немає там якихось перспектив на найближчий час до того, що росіяни зможуть найближчим часом точно виконати якісь дедлайни. Це війна, з іншого боку, я розумію, можуть бути події, які дуже швидко все змінюють, але поки що таких, скажімо, ознак цього немає. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Дякую. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую.